І докладніше про економічний форум у Давосі та його важливість для України поговоримо зараз із Дмитром Наталухою, головою комітету з питань економічного розвитку. Пане Дмитре, вітаю вас. Мої вітання, дякую. Дякую дуже за цю. Дякую вам за ваш час. Війна та економіка – це головне поєднання на форумі у Давосі. Заява Генсека НАТО про жалюгідний стан справ, українська формула миру. Які найважливіші тези почули ми на форумі? Серед найважливіших тез, безумовно, це танки, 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 дайте їм танки від Бориса Джонсона. Це заява Христі Фріланд про те, що нам необхідно перестати сумніватися у тому, яким чином допомогти, коли допомогти, а треба допомогти зараз. І всім, чим є. Одна з ключових позицій – це, звісно, блискучий виступ першої леді з приводу формули миру і формули перемоги так званої. Звісно, окремим пунктом тут іде питання обговорення трибуналу і відповідальності Росії, в тому числі фінансової, за всі її злочини. Є мова про те, щоб Росія заплатила за все зруйноване майно, за всі скалічені і загублені життя українців своїми коштами, які арештовані іншими країнами по всьому світу. Тут активно обговорюється питання виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй як країни, яка не належить до цієї організації, не поділяє принципи миру, не визнає принципи мирного співіснування. І, звісно, мова йде про відбудову країни, про реконструкцію, про необхідність почати залучати гроші в Україну вже зараз, вже сьогодні, якщо не вже на позавчора. Для того, щоб підтримати міць України не тільки на фронті, але й в тилу, і таким чином прискорити настання перемоги, якої ми всі чекаємо. Угу. Це ви говорили про зміст, а як ви оцінюєте саме результати форуму для України? Тобто на яку підтримку Заходу ми можемо вже зараз розраховувати? І чи йдеться про відновлення і відбудову? Ну, ви вже це сказали, про відновлення і відбудову. А чи йдеться про військову допомогу просто зараз, котра нам необхідна? Дивіться, одна з найбільш обговорених новин тут, яка справді там будоражить і вечері, сніданки, обіди, неформальне спілкування. Це, наприклад, просто діаметральна зміна риторики у того самого Генрі Кісінджера, який, як ви пам'ятаєте, нещодавно наробив галасу своїми заявами неоднозначними щодо України і щодо необхідності знаходити дипломатичний вихід з цієї війни разом з Росією. Тут він заявив про те, що він змінив свою думку і альтернатив, окрім як НАТО, для України немає. Україна має бути членом НАТО, і вона формально має бути в складі цього блоку для того, щоб забезпечити свою безпеку. Таку зміну риторики ми спостерігаємо у багатьох представників і Європейського Союзу, і американського істеблішменту, яким ці 11 місяців формально дали чітко зрозуміти, що з нинішнім керівництвом Росії не можна домовлятися, немає сенсу домовлятися, і тому воно має бути просто засуджено в трибуналі і понести відповідальність. Домовлятися можна після перемоги, після повного повернення всіх територій з новим керівництвом Росії. Тому найбільше, напевно, таке відкриття цього форуму – це оце розуміння його учасниками про те, що дипломатичне вирішення цієї війни можливо тільки після повної перемоги України. Угу. Ну так, дійсно, створення міжнародного трибуналу – це те, що обговорюють зараз наші європейські партнери. І для початку мають підписати резолюцію, а її розробка вже триває. На вашу думку, що має містити цей документ і чи можливі в ньому моменти, які можуть викликати суперечки між нашими партнерами? Ці суперечки вже є, але це конструктивні суперечки. Як влучно мені здається, сказав генеральний прокурор пан Костін, іде змагання між партнерами і між нашими союзниками за те, хто судитиме Путіна, де його судитимуть, в якому форматі і в якій юрисдикції. Тобто питання про те, що трибунал потрібен і необхідний якомога скоріше, викликає все менше і менше питань. Зараз всі фокусуються на деталях, на тому, знову-таки, де буде цей трибунал, в якому форматі і в якому складі.
І ми сподіваємося, що форум в Давосі закінчиться, принаймні, з розумінням так само такого юридичного Рамштайну, назвемо його так, щодо подальших кроків по трибуналу. А у грудні наші партнери обговорювали вже створення трибуналу на базі ООН. Ну, втім, ми розуміємо, що участь Росії в організації унеможливлює це. А які варіанти взагалі існують? На якій базі може бути створений трибунал? Дивіться, я думаю, що йде обговорення окремого ад-хок трибуналу, так само, як це був спеціальний трибунал по Югославії, спеціальний трибунал по Руанді. Питання з МКСом і з ООН полягає в тому, що Росія не ратифікувала і не ратифікує Римський статут. Тому сподіватися на те, що ми в рамках цієї організації зможемо сунутися з мертвого місця, не варто, тим паче, що зараз всі наші дипломати докладають максимальних зусиль, щоб взагалі виключити Росію зі складу Організації Об'єднаних Націй. Тому єдиний правильний шлях – це створення окремого трибуналу конкретно під воєнні злочини і акти тероризму Російської Федерації і керівництва, і в межах окремого трибуналу, так само як по Югославії, проводити вже всі ці процеси. Угу. Ну і не можу не запитати, звісно, останнє, чи можливо, коли вже йшла мова про створення на базі ООН, чи можливо на сьогодні виключити Росію з ООН? Які є механізми з Радбезу ООН, я маю на увазі? Я переконаний, що можна. Я хотів би підкреслити, що можна не лише з Радбезу, але й взагалі з Організації Об'єднаних Націй, тому що не лише на мою думку, а на думку багатьох провідних юристів-міжнародників, починаючи від кембриджського професора Гранта, Томаса Гранта, закінчуючи колишнім прокурором трибуналу по Джофрі Найс, Росія ніколи не мала юридичних підстав бути членом, просто навіть членом Організації Об'єднаних Націй. Росія знаходиться в Організації Об'єднаних Націй безпідставно, незаконно. Як блискуче сказав президент Зеленський, вона окупує там місце. І на сьогоднішній день нам слід покласти край цьому найбільшому обману в історії світової політики і світової дипломатії. Росія просто поміняла таблички з таблички СССР на табличку Російської Федерації. І таким чином зловживає правом колишньої країни, зловживає правом вето і блокує будь-які спроби пришвидшити закінчення цього конфлікту. Яким чином можливо викинути Росію з Організації Об'єднаних Націй? Це або голосування безпосередньо в Генасамблеї, що мало ймовірно, чесно скажу, але більш ймовірно, це звернення до генерального секретаря з вимогою заборонити доступ делегації Російської Федерації у складі ООН. Тобто це абсолютно реальна історія, тому що документів, підтверджуючих право Росії знаходитися і бути членом ООН, немає. За них ніколи не голосувала Генасамблея. В статуті ООН, яка Росія не ратифікувала до сьогоднішнього дня, напевно, єдина держава, не міститься жодних положень щодо спадкування членства в Організації Об'єднаних Націй. Тому немає жодних юридичних підстав знаходження Росії в ООН. Не просто в Раді безпеки, а як члена в принципі. Угу. Пане Дмитре, вам дуже дякую за розмову і дякую за вашу роботу, адже дипломатичний фронт на сьогодні ніяк не менш важливий, ніж реальний фронт. Це Дмитро Наталуха, голова Комітету з питань економічного розвитку, був у нас на зв'язку. Дякую вам.